Навприсідки між розбитими вітринами пані Лілія порпається у квитанціях. Пошта принесла квитанції за світ, за газ, мабуть, і чим кожен свою. Квитанції лежать на порозі розбитого відділення пошти. Ворожа ракета поцілила у будівлю ще наприкінці червня. Снаряд пробив дах і стіну. Пряме попадання було от в кришу приміщення. Снаряд вошел и вышел, получается, вот через стену прямо в операционный зал, где обслуживаются клиенты. Пощастило, що це був вихідний день, каже листоноша Анна, інакше жертв було б десятки. Люди получили бы полностью травмы. Здесь у нас бывает одновременно и по 20 человек, и по 15. То есть, ну, когда как, не угадаешь. Бывает 10, а бывает иногда и до 40 человек одновременно в помещении. Російські ракети лишають по собі повну розруху. Вибиті вікна, дірки в стелі, посічена стіна, а на полицях замість кореспонденції – осколки снаряду. Коли вдасться відновити зруйноване, питання риторичне. Тож поки для пошти міськрада тимчасово надала інше приміщення. Про те, що робити з пошкодженими через російські обстріли навчальними закладами, а їх у Зеленодольській громаді 6, як відновлювати навчання? Це страшно. Це дуже страшно, я вам чесно кажу. Спочатку це нерозуміння ситуації, що робити. Потім ти становишся більш свідомим і розумієш, що треба або падати, або тікати. Шибки повилітали, отам зверху і отут повилітали шибки. Розбиті вікна у цій школі закрили плівкою. Звісно, це тимчасово, пояснює міський голова Дмитро Невеселий, бо до початку холодів вікна потрібно замінити. От тільки зробити це нині проблематично. По-перше, постійно нові обстріли, а по-друге, бракує будівельних матеріалів. Ми намагаємо, шукаємо всі можливі шляхи для вирішення цих проблем, але є невеликі проблеми з постачанням скла в нашій державі. Тому шукаємо варіанти, як це зробити. Ми не можемо робити зараз капітальне, тому що щодня проходять обстріли нашої території. І ставити вікна, щоб завтра їх знову вставляти, немає раціональності. А вже після того, як фронт зміниться і від нас відсунуть наші хлопці ворога, тоді вже будемо дивитися на щодо капітального будівництва. КАМАЗ цегли Зеленодольській громаді передала Криворізька військова адміністрація. Цього, кажуть, у громаді має вистачити, щоб залатати дірку від російського снаряду, що влучив у місцевий дитсадок. Це саме дитячий садок, і ось ви бачите, яке пряме влучання РСЗУ «Ураган». Тут стояли дитячі кроватки, де могли знаходитися наші дітки. Слава Богу, що дітей не було. Це так нас ці організми звільнюють, незрозуміло від чого. Російська армія освободила жителів Зеленодольської громади і від власних будинків. Окупанти зруйнували або пошкодили 700 хат. Побиті стіни, вікна та двері у більше як 500 квартир. Є проблематика, так як майно приватизоване, і ми шукаємо механізми, як можна кошти місцевого бюджету витрачати на власність людей, яка у них приватизована. Але я думаю, що ми знайдемо ці механізми і вирішимо ці питання. Чиновники ще підраховують остаточні суми збитків, бо щодня кількість руйнувань зростає. З Дніпропетровської області Олена Мандалюк, Роман Вишинов, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.